У Харкові сьогодні проводили показову люстрацію. До прокуратури навідалися нардепи, бійці Національної гвардії та громадські активісти. Шукали колишнього заступника прокурора області, а нині керівника відділу кадрів Володимира Суходубова. Минулого року чоловік потрапив під люстрацію, проте став першим в Україні, хто не просто оскаржив це рішення, а й через суд домігся відновлення на роботі. Активісти вважають це грубим порушенням закону. Вони вимагають відсторонити Суходубова від служби, а суддю відправити у зону АТО чистити картоплю. Харківська обласна прокуратура. У коридорах Тиснява. Тут нардепи, бійці батальйону «Донбас» та громадські активісти. Одразу з півсотні людей шукають кабінет начальника відділу кадрів. Двері зачинено. Напередодні начальник раптово взяв 3 дні за власний рахунок. Депутати просять відчинити його кабінет, хочуть подивитися на умови, в яких працює посадовець. Можливо, ключі знаходяться всі у Володимира Сергійовича Суходубова. Що, несіть до топор. Ладно, бізи немає. Двері заради цього ламати не буду. За часів Януковича Володимир Суходубов був заступником прокурора області. У жовтні, відповідно до закону про очищення влади, його звільнили. А вже в листопаді чоловік відновився через суд. Це був прецедент. Вперше в Україні Феміда повернула посаду людині, яка потрапила під люстрацію. Зараз довіряти цьому чоловіку підбір кадрів, а ми хочемо обновити кадри і прокуратури, і взагалі всього державного управління. Це як мінімум преступно і невозможно. В прокуратурі запевняють, роблять усе, аби виконати закон про очищення влади, і вже оскаржили повернення прокурора на роботу. Але поки розглядається апеляція, вони не можуть не допускати його на службу. Разом з цим маємо рішення суду, яке зобов'язане було виконати, як це передбачено законом, і послідовна позиція прокуратури Харківської області – подача відповідної апеляційної скарги. Депутати вирушають шукати ще одного фігуранта скандалу – Валентину Самойлову, ту саму суддю, яка ухвалила рішення на користь Суходубова. До неї у Мін'юста також багато питань. Відповідно до декларації, яку опублікувала Самойлова, вона не користується жодним метром квадратним взагалі в своєму житті. Не користується. Ні на власності, ні на підставі оренди, ні на будь-якому іншому титулі. Все, що в неї є – машина. З чого я можу зробити висновок, що вона мешкає в машині? Це є ознаки корупції. Самойлової на робочому місці також немає, як і Суходубов, вона взяла 3-денну відпустку. Самойлової, зараз її немає, вона, к сожалению, в відпуску, не день рождения. Да. Смотрите, я хотела, пользуясь случаем, передать приглашение судье Самойловой, а также вот этому списку судей, посетить нас в батальон «Донбас» в зоне АТО. Нас сейчас завезли картошку, 3 тонны и 5 тонн. Чиновники Мін'юсту не приховують обурені діями судді. Її рішення має перевірити Вища кваліфікаційна комісія. Фактично вона на себе взяла повноваження Конституційного суду, що взагалі не може мати місце. Вже після обіду депутати прямують до апеляційного суду. Там саме розглядали справу Володимира Суходубова. Попри відпустку, прокурор на засідання не явився, не прийшла й його адвокат. Колегія суддів спочатку вирішила розглядати справу без них, але згодом таки перенесла засідання. Колегія суддів вважає за необхідне залучити до участі у справі в якості третьої особи прокурора Харківської області. Наступне засідання має відбутися за 2 тижні. Депутати невдоволені, на їхню думку, усе затягується. Тим не менш, обіцяють ще раз приїхати до Харкова. Треба буде виграти цю справу в вищому суді, виграємо в вищому суді. Неможливо буде цю справу через судову систему вирішити. Судді будуть вилітати з вікон.